Так, я працюю в компанії, яка ремонтує автомобілі безкоштовним ЗСУ. Також ми займаємось безкоштовним обслуговуванням цих автомобілів. Але особисто я також доначу на ЗСУ на різні збори. Це збори друзів, це збори знайомих, і це такі великі збори українські. Кожен місяць даю всю свою пенсію на те, щоб хлопцям було легше. Але це не основне. Основна цим допомога, щоб ми могли моральним допомогти. Я не присилаю гроші на ЗСУ та щось таке. Мій чоловік це робить офіційно. А я допомагаю своїм родичам, які на передовій. Вони в Запорізькому напрямку, під Бахмут, ще десь. Вони не кажуть точно. Це потрібно робити для того, щоб так підтримувати свою країну. І, наприклад, багато друзів воюють, я доначу. Ну, мені здається, що війна навчила всіх жити моментом, насолоджуватись тим моментом, який є, і дякувати Богу, дякувати ЗСУ на те, що ми можемо жити в цьому моменті зараз, і не відкладати на майбутнє те, що ми можемо зробити сьогодні. Як я можу планувати своє майбутнє під час війни? Я його не можу планувати. Я живу зараз в цьому місті, в цей час, в ті хвилини, бо я не знаю, що в мене буде через годину. Плануємо. Ми зв'язуємо життя тільки з Україною, з Чернівцями. Це наш город. Я тут 48-го года. І другої житті я не представляю вне України і вне Чернівців. Ну, типу, живу, але щось таких великих планів немає. Війна не відчувається тут, в Чернівцях. Не знаю, як люди ось там живуть на лінії фронту. Там, так скажемо, важко. Ну, 2-3 тижні не скажу вам. Я думаю, що дуже будемо вдячні, якщо це закінчиться цього року, але мені здається, що це більш ймовірніше в найближчі роки. Я думаю, що це може тривати ще дуже довго, тому що в нас війна йде з 14-го року. Вона не йде з останнього року, вона вже йде дуже довго. Тому я думаю, що це надовго. Ми дуже хочемо, щоб війна якнайшвидше закінчилася. І, звісно, з поверненням усіх територій, які належать нашій державі. Я надію, що ще півроку – це максимум. І скоро ми переможемо. Я на це дуже надіюся. Як сказав Ейнштейн, є дві безконечності. Це космос і людська глупость. Так війна – це людська глупость. Но все равно она имеет конец.